Добрий вечір, в ефірі 35-го телевізійного каналу, як завжди у цей час, програма «Добрий вечір», у нас традиційно цікавий та поінформований співрозмовник, і сьогодні це Вахтанг Кіпіані, журналіст, редактор сайту «Історична правда». Добрий вечір. Вітаю. Отже, пане Вахтанг, ну, власне, кожного разу, коли ви приїздите до Миколаєва, вас запитуємо, а що, власне, привело вас до Миколаєва цього разу? Що цього разу? Я кожен раз намагаюся нові приводи шукати. Вони знаходяться самі, я так розумію. Так, місто не відпускає. Цього разу я приїхав, щоб виступити з відкритою лекцією в ЧДУ імені Могили. Це була лекція, присвячена історичним і політичним конфліктам навколо історії. Тобто конфлікти в історії і політичні конфлікти в історії. Я розповідав студентам, майбутнім журналістам про те, як висвітлювати ці складні теми, про те, як ставитись, як займатися самоосвітою, як важливо розуміння історії для журналістів, навіть тих, які не пишуть про історію, які пишуть про політику там, чи про бізнес, що це створює базис для розуміння такої широкої складної картини минулого, яка безумовно відображається на нас теперішніх, ну і ясно, я це так називаю, минуле як майбутнє. Тобто минуле дуже важливе для вибору нашого майбутнього. І от про це ми говорили, була дуже яскрава, добра реакція. Тобто була реакція. Я власне, що хотів запитати, власне, тільки з цього року стартував в ЧДУ проект, ну, власне, факультет, який готує журналістів. І ці молоді люди, які зараз опановують цю професію, як вони реагують на те, що їм вже говорить досвідчений колега про такі непрості речі? Реакція була добра, було багато запитань і від викладачів, і від студентів. Тому загалом зустрічю задоволений, бо все-таки я маю такі зустрічі не тільки в Миколаєві, таке було в Сумах, в Запоріжжі, там за день буде в Херсоні, але перед тим були і інші міста. Іноді я бачу, ну, майже скляні обличчя. Я не буду називати міста, але буває таке, що тоді, коли самі викладачі, які створили ці кафедри, чи якщо вони не горять, вони часом не є професійними журналістами, як ми з вами, які щодня приходять на роботу працювати. Вони є філологами, які там перенавчались, і їм, в принципі, ну, чи журналіст, чи редактор, для них це не важливо. Все-таки це місія, це покликання, це бажання і дізнаватись правду, і поширювати її. І в цьому сенсі я побачив достатньо гарну реакцію, оскільки в Миколаєві вже є і в університеті Сухомлинського люди, які готують там, ну, майже журналістів, і є багаторічна школа коледж преси, які готують теж майже журналістів. Тобто в цьому сенсі конкуренція навіть підготовки журналістів в місті важлива, тому що, ну, по-перше, є історія медіа в Миколаєві, вони мають продовжувати і компетентні кадри, які поступово там вимиваються і в Києві, і в інші міста. Я, наприклад, у Львові в школі журналістів УКУ працював як викладач для двох миколаївських колег Олени Марченко і Марічки Поповськайте. Тобто наші миколаївці вчаться, отримують магістерську освіту журналістську у Львові, і хтось повертається до Миколаєва, хтось ні. Тут життя поки. Тому Миколаїв має відтворювати ці кадри. І краще, коли все-таки людина готується до цієї роботи, ніж коли вона закінчує, там, як я, ІСТФАК, там, ми з тобою ІСТФАК, і зрештою стаємо журналістами вже в процесі. Життя так складається. Ну, власне, от починаючи, ми не нарікаємо, але так було. Ну що ж нарікати, життя проходить саме, ми живемо саме цим життям. Так от, кожного разу, коли ви з'являєтесь у нас в студії, ну, перш за все, хочеться почути від вас, що думає по поводу поточних подій в країні, скажімо так, політична тусівка в столиці. Чому це важливо? Тому що революції робляться в столицях. Миколаїв живе своїм, звичайно, насиченим таким емоційним життям, але революції робляться в столицях. Що сьогоднішня столична політична тусовка думає про те, що відбувається в країні? Яку оцінку ви даєте? Я думаю, що точка зору залежить від точки сидіння традиційно, від політичних орієнтацій, від освіти, від темпераменту навіть людини. Я думаю, що якщо б там тут посадити 10 киян, то буде 10 різних відповідей. На мій погляд, звичайно, є середню температуру по лікарні можна вивести? Середню температуру, я отак спробую, навіть не зовсім погоджуючись з цією, можливо, власною оцінкою, але вона є десь синтетичною, бо я намагаюся поєднати різні. Все-таки є величезна втома від того, що зміни, які авансувалися там урядом Камікадзе і взагалі постмайданна ейфорія, що, ну, нарешті практично ми не маємо опозиції в тому справжньому, яка може заважати реформам. Ми маємо команду реформаторів в адміністрації президента з президентом, в кабміні з прем'єром, що вони все-таки змогли сформувати достатньо такий цікавий уряд, запросили іноземців. І зрештою це може дати шанс країні от, ну, не в один раз перескочити провалля, але все-таки визначити мету,
а це мета є приєднання до Європейського Союзу, там європейські практики тут, реформування, боротьба з корупцією, звичайно, ефективна побудова силових механізмів для захисту державності, це і військо, і служба безпеки, і нова поліція. Ну, тобто, в принципі, оце авансовані речі, громадське мовлення і так далі. Що ми бачимо в результаті? Якщо от тут я вже спресую позицію і так далі. Що на кожному з цих рівнів, практично на кожному, є відверте гальмування от, реформ або навіть намірів про реформи. І от коли б зараз відбувся нормальний звіт Кабінету міністрів, реально без іронії, без жартів, хочеться почути, що там, крім макропоказників там, і довіри Міжнародного валютного фонду, там, які дають справді на підтримання економіки ну, в більш-менш збалансованому вигляді, гроші, що уряд вважає своїм достоїнством чи своїм великим плюсом. Бо ясна річ, візуально, там нова поліція, я в багатьох містах тепер бачу ці машини з мигалками, в більшості випадків це дійсно викликає, і навіть ті випадки, коли відбувається зіткнення громадян з цією поліцією, навіть ті, хто постраждали, тобто або штраф отримали, або попередження, вони, як правило, налаштовані, ну, нормальні люди, з ними можна говорити, це зовсім не те, про хабар там взагалі не йдеться. Тобто це ознака, ну от ми маємо, знаєте, легку інтенцію до одужання, так би. Але це одна частинка, а вся інша діяльність, наприклад, МВС, перепризначення корумпованих політиків, якісь дивні рухи оцього там Іллі Ківи, які там берець з корупцією, там розгромили якийсь клуб. Ну, тобто багато практик, які поточні, ну і плюс відмова, звичайно, МВС відповідати і здавати, по суті, своїх співробітників прокуратурі для нормального судового процесу, організації слідства і потім процесу над убивцями Майдану. Тобто це свідчить про те, що навіть сама система однією вітриною показує свою ніби бажання, своє бажання змін, але за цю вітрину відповідає людина, яку призначив фактично президент, як кажу про якого Згуладзе, через голову міністра Авакова. З другого боку, ми бачимо гальмування в одному з найпросунутіших, скажімо там, міністерств. Що стосується там інших, тут Мінкульт, провал, там МЗС, багато хто вважає, що провал, навіть теперішня зміна представника України в ООН, багатьма аналітиками, дипломатами оцінюється як провал. Ну, тобто не сильна позиція, не сильна кандидатура для такої важливої трибуни, на якій буде відбуватись постійний клінч з Російською Федерацією, в особі Чуркіна, там, голоса Лаврова і Путіна. Тобто, в принципі, якщо так, знову ж таки, поставити крапку, є величезне невдоволення таких багатьох середовищ, від крайнього, там, Ліпіцька фабрика, Порошенка має піти під суд, ми його спалимо і так далі. Там, умовний правий сектор, бо це нереальне. Це різні середовища, які хочуть такої розв'язки ситуації, внутрішня окупація. До тих людей, які розуміють, що в умовах, які є, ці люди намагаються грати ну, ту гру, яку можна зробити. Бо політика це домовленості, які можна реалізувати. В уряді є там Яценюк і інші люди тільки тому, що інша конфігурація уряду неможлива з цим парламентом. Нові вибори можна розпустити, можна знайти механізм, змусити Яценюка піти. Окей, завтра уряду не буде, тоді будуть нові вибори. Соціологія показує там бок Тимошенко, Ляшко, правий сектор, Свобода. Різко йдуть вгору. Відповідно, конфігурація буде іншою. І чи той уряд, який прийде, буде урядом помсти Яценюку, Порошенку і так далі, чи це буде урядом реформ, тут майже питання нема. Ні, не буде урядом реформ. Тому ситуація, коли треба знімати, треба міняти політику урядову, але немає сил для того, щоб це зробити. Тому починається таке брюкання в багні. Тобто ми бачимо з кожним днем кількість саме багна, саме якоїсь політичної безкультурі, політичної якихось провокації, вона просто нарощується, і це розв'язка десь, очевидно, буде ближчим часом. І яка це може бути розв'язка? Ну, наприклад, ну це може бути відставки ключових фігур і уряду, і МВС, і Одеської ОДА. Тобто тут є багато варіантів. І я думаю, що не будуть ситуації, коли всі будуть задоволені. Тобто це ситуація, коли хтось програє. Тобто, як в американському фільмі, коли сказали, хтось має сісти. Ну, тут даний випадку ніхто. Ні, так, ну справа в тому, от якщо ми візьмемо навіть останній тиждень, на протязі цього тижня були зроблені гучні заяви досить серйозними людьми про те, що Яценюк жулік, і навіть було озвучено, скільки він вкрав. Ну, з моєї точки зору, або з точки зору багатьох, я думаю, українців, має бути якась реакція Генеральної прокуратури, ну, як мінімум Верховної Ради, яка має створити тимчасову слідчу комісію. Замість цього ми бачимо, що ні-ні, спокійно, Яценюка нам замінити ніким, і Кабмін заявляє, не потрібно розказувати. І три політики створюють таку коаліцію єдності, яка... Створюють коаліцію єдності, і я, як, ну, навіть як глядач
цього цирку, я задаюся питання, а що це було? Він або вкрав ці гроші, або не вкрав. Так, або його обрехали. Він, якщо його обрехали, має довести, що його не обрехали, що його обрехали. А якщо його не обрехали, якщо все це правда, він має за це відповідати. Ну, реакція, ви пам'ятаєте, реакцію на звинувачення, чергові звинувачення там, з боку Саакашвілі, бо він на себе взяв цю невдячну місію, чи вдячну, можливо, бо з точки зору суспільного інтересу, це вдячна робота, але невдячна в сенсі структури влади, бо він все-таки є чиновником, призначеним, по суті, з ініціативи голови Кабміну. Тобто він в структурі влади мусить узгоджувати свої інтереси, і його діяльність прямо залежить від Кабінету міністрів. Тому в даній ситуації він пішов майже ва-банк. Тому його заяви, там цей скандал на Раді реформ, це, мені здається, свідчення того, що в владі, у частини влади, принаймні, та, яка орієнтується на президента, уривався терпець, так би мовити, кришувати, скажімо так, діяльність Яценюка, яка, звичайно, він вміє подати себе як людина, яка розуміється на економіці, розуміється, але ж реальних змін нема. Реальних змін, тобто суттєво, революційних. Тобто, я вчора в Запоріжжі говорив з дуже відомим місцевим підприємцем, це була дуже цікава розмова, тобто це був монолог. Він настільки цікаво розповідав свою роботу, бо він бере участь в робочих групах, які працюють, наприклад, при Мінфіні, щодо нового податкового кодексу. І я бачу, те, що він розповідає, це мало бути, знаєте, роликом, це просто вірусне відео, яке весь інтернет просто порве. Тому що він розповідає, якою є реальна практика Кабміну у ставленні до підприємців, які чесно платять. Бо там є бізнес-асоціація, яка домовилася, що ми платимо 100%, але ми жорстко вимагаємо відсутність перевірок там і так далі. І виявляється, уряд не готовий з цими людьми, які є договороздатними, вести політику. Вони зараз стогнуть. Каже, добре, ми підемо знову в тінь. Вони нам не залишають результату, тому що умов ринку рівних для різних суб'єктів, от живуть в Запоріжжі, де Запоріжсталь, це Ахметов, та? Каже, я як дрібний підприємець, він між дрібним і середнім, плачу податок реальний більше, ніж Ахметов. І каже, це неправильно. Це просто, це катастрофа, так би мовити, тому що ми за що боролись? Не за те, щоб Ахметова розкуркулити, а просто, щоб вивести на рівні умови гри. Одним словом, цього, на жаль, нема. Тому урядова кампанія закінчується, звичайно, уряд отримав президентську підтримку, і це означає, що вони на якийсь час хочуть відтермінувати цей. Але розв'язка, мені здається, доволі близько. От якраз ці скандали і ці спроби винести Яценюка, сварка на Раді реформ, це вже створює те тло, коли хтось має бути розв'язаним. Якщо вони відпустять на волю Саакашвілі, їм же буде гірше. Бо Саакашвілі – це політична тварина, так як багато інших, які люблять політику і вміють займатися політикою, самопублічною політикою, він їх порве. Якщо він буде без статусу їздити по Україні і розповідати про Яценюка, то ця ситуація для Яценюка буде, буде гірше. Сьогодні з'явився такий коментар, що справа в тому, що в якийсь момент Саакашвілі стане небезпечним для Петра Олексійовича. Він їх порве, він же може їх порвати. Звичайно, я про це говорив, коли тільки особистий рейтинг цього політика в Україні на фоні цих заяв точно не знижується. Тут важлива річ, що коли Порошенко призначав, я думаю, що Порошенко достатньо розумна людина, що призначає таку людину на таку, відверто кажучи, чиновницьку посаду, треба розуміти, чим це закінчиться. Тому що якщо амбітна, вміла, політично російська ушлий, тобто який вміє і любить використовувати політику як інструмент, для нього влада є самоцінною. Тобто, оскільки в Грузії він працював 9 років президентом, і до нього кіоска не знайшов, який він вкрав, тому це звичайно, для нього влада є більш жаданою, ніж там маленький свічний заводик. Тому, відповідно, пустивши його в наш такий заповнений карасями, жирними карасями ставочок, ясно, що він буде жерти цих карасів. В нього іншої логіки політичного процесу нема. Він має вказувати на проблему. Як президент Грузії він міг вирішити цю проблему і показати суспільству скальп воров в законі, скальп корупціонерів, і так далі, і так далі. Тут він обмежений можливостями, тому, відповідно, він буде ловити ту рибу, на яку здатен полювати, будучи губернатором. Якщо голова ОДА з нього цей почесний статус знімуть, він стане публічним політиком, він має право створити тепер окремо від Порошенка політичну партію. Я думаю, що купа людей запишеться в партію за всі хороші реформи проти поганого Яценюка і корумпованого Порошенка, і це буде катастрофою для. Тому Порошенко, я думаю, як розумна людина, мав би балансувати цю штуку, і якщо голосом Саакашвілі говорить такий середньостатистичний українець, я не ідеалізую, але просто він говорить правильні речі. Він чітко вказує на джерело проблем. Якщо ці джерела
не розкриваються. Він каже про там, людей, які там, на енергетиці, на інших сферах. Ну, робіть щось. Ви правильно ставите питання. Якщо ніхто не порушує жодних справ, то розчарування виростає, а популісти, зокрема і популіст Саакашвілі, бо він умілий, ефективний, але популіст. Він, звичайно, набиратиме окремі від блоку Порошенка, від Порошенка бали, і що це вилється, там, навесні будуть наступні вибори, йому нічого не заважає привести в парламент кільканадцять своїх людей. Без ефірів на телеканалах, просто за рахунок його енергії, його здатності говорити з тисячу людей, він не боїться аудиторії, він готовий порвати будь-якого опонента в політичному сенсі. Я дуже не заздрю тим, бо він це все проходив в Грузії. Він виступав проти закостанілої, консервованої, корумпованої моделі. Він її переміг. Тому я думаю, що перед ним ну, немає оцієї боязні, знаєте, я це не зможу. Питання, чи це скерувати цю енергію в русло ну, більш-менш такої творчої праці, скажімо так, бо все-таки ми зацікавлені в результаті. Чи це буде до основання, а затем? От затем може і не бути. Зараз спостерігається така цікава тенденція. От якщо ми, наприклад, згадаємо те, як про Саакашвілі писали в Україні, ну, скажімо так, як прийнято говорити, за злочинної влади, тоді навіть посадовці і такі дієві особи досить серйозні, заточені Януковича, з захватом говорили про Саакашвілі і реформи. Ну, що вже говорити про демократичні ЗМІ, які з захватом говорили про Саакашвілі там, всі студії говорили і реформи, реформи які так. робляться. Сьогодні ми бачимо зовсім іншу реакцію. І інші публікації у нас в Україні про те, що було зроблено на Саакашвілі у Грузії. Виявляється, це було не досить добре, багато людей сіло в тюрму і так далі. Це звичайно. Ми в цій студії вже говорили колись про грузинські реформи, кілька років тому. Це були глибоко ну, суспільні, глибокі реформи, які призвели до виходу на поверхню нових творчих людей там, з бізнесу, з громадського сектору і так далі, які замінили 100% практично старий апарат, 100%. І дали реально величезний поштовх, як там яким пристроєм, коли людина помирає, її просто повертають до життя. Оце він цим пристроєм він сколихнув грузинське суспільство. Той, хто просто реально не бажає зла самим собі, не має себе дурити. Грузія лежала, це був раковий хворий. Вона мала померти, вона вже майже померла. Те, що залишив він через 9 років, це пишуще здоров'ям. Небагато, тобто це ще не там швейцарська наречена, але це дуже потужна, яка динамічно розвивається з правильними практиками, з безпечним довкіллям, з ефективно працюючими механізмами, консолідованою владою. Ну тобто, мається на увазі, це була ефективна держава, яку він залишив. Теперішня влада, яка там вже 3 роки працює, вони практично всі ці практики, майже всі, не порушили. Податки збираються, Грузія залишається відкрито до бізнесу, поліція працює, страхування працює, будинки юстиції видають довідки за 7 хвилин. Тобто його головні надбання, вони працюють. Інша справа, що тепер там інший вектор політики, і тепер робляться екскюзи, тепер в бік Росії, там сонце для Грузії знову сходить з півночі, і ми мусимо з нашими православними братами мати спільну позицію. Тому ті люди, які зараз пишуть про те, що реформи були недостатньо успішними, вони мали показувати, що ми щось зробили. Бо він розповідає умовно тими самими словами. Світла не було, світло є. Корупція була, корупції нема. Це всі визнають. Всі. Тобто навіть теперішня влада визнає, корупції в Грузії нема. Рейтинг там світовий цих ну, країн без корупції, Грузія в верхній частині. Тому це свідчить про те, що він вміє добиватися результату. Якщо ви його критикуєте, хлопці, покажіть, що ви зробили. Ну, ці хлопці кажуть, грузини ж все одно його не обрали, так, звичайно, відмовилися від нього. Та в усьому світі Черчилль виграв Другу світову війну і програв тут же на виборах в 45-му році. Тобто це абсолютно нормально, коли політик в демократичній країні, навіть той, хто вважає, що він вічний, так він любить владу, так він хотів бути у владі. Але люди проголосували за наступну політичну силу. Але вони ж проголосували не за те, щоб люди перестали платити податки, а держава про це ці податки ефективно використовувала. Вони проголосували за соціальний захист, який їм пообіцяли мільярдер Іванішвілі на російські газпромівські гроші. Отримали вони цей соціальний захист? Ні. От сьогодні, в даний момент, останнє опитування, яке проводив Американський національний демократичний інститут, у Грузії нема своїх соціологічних компаній. Тобто вже зараз партія Саакашвілі на 2% випереджає партію грузинська мрія. Зараз. Якби вибори були, вони б з маленьким відривом виграли ці вибори, при тому, що голова партії, вже тепер громадянин України в Грузію не може повернутися, лідер партії Веномир Бішвілі, колишній оцей ідеолог
поліцейської реформи, сидить в тюрмі. Мер Тбілісі, який місто, яке просто було темне і страшне, зробив відкритим туристичним містом, сидить в тюрмі, попри репресії, попри вимушену фактично еміграцію Саакашвілі, ну а тепер вже і вибір його політичний, і стратегічний вибір українського громадянства, вже зараз партія Саакашвілі знову набирає більше, ніж грузинська мрія. Час розчарування наступив. Люди хотіли мати 100 заводів, не мають. Люди хотіли мати кращі умови для бізнесу, не мають нічого. Тобто все, що добре працювало, і працює. Але ті $1000, які ми обіцяли, ніхто не дав. Тому, відповідно, грузинська історія важлива тим, хто бачить ситуацію в розвитку. І ми маємо постійно про це думати, що ми починаємо з вищої точки зору. У нас вищі вимоги. У нас є світло, у нас є газ, у нас там є працюючі інститути влади, крім окремих. Відповідно, ми можемо казати від влади: хлопці, нам не просто включити лампочку. Нам треба більше. Нам треба створити умови, щоб ми могли нормально працювати, вивести, легалізувати зарплати з тіні, щоб зростали бюджети, щоб дороги ремонтувалися. Ну, тобто ті речі, за які відповідає держава. У нас держава, на жаль, зараз менше, ніж в Грузії. Саме держава. Відповідно, ми хочемо побудувати. І Саакашвілі, якщо він піде на вільні хліби, я думаю, що він собі заробить політичних балів в 5 разів більше, ніж тепер. Але питання, що буде потім з нашою правлячою двійкою, там Яценюк, Порошенко. Добре, з вашої точки зору, я думаю, що ви не можете собі не задавати питання і не шукати відповідь на питання, а чому не получається, не виходить нічого в Україні. Наприклад, не так давно заявив про свою відставку міністр транспорту Пивоварський. І ми чуємо такі коментарі: дійсно, нормальний хлопець і прийшов в міністерство з нормальними ідеями, привів, в принципі, команду таких нормальних, адекватних людей. Нічого. Ми бачимо, наприклад, що відбувається з транспортною галузі в Миколаєві. Це нуль. Вона, якщо і розвивається, то це через буквально здолаючи неймовірні якісь перешкоди. Квіт, міністр освіти, абсолютно позитивна людина. Будь ласка, зараз уже перше півріччя фактично закінчується в школі, до сих пір немає підручників, немає підручників в 4-х і 7-х класів. Як діти мають вчитися? І так далі. Прийшли позитивні люди рік тому. Їх недостатньо. Тут дуже важливо. В Грузії було 90% люди віддали на виборах. Це ж не були сфальсифіковані. Це були чесні вибори, на яких 90% людей віддали владу президенту і 90% віддали його партії. Там була консолідована влада, яка, дякуючи проведінню, все-таки, бо тут цей вибір був неочевидний, що саме ці люди зможуть це зробити. Вони захотіли змінити Грузію, вони її змінили. У нашій ситуації, у нас, ясна річ, не існує, і навіть це дуже добре, що жодна політична сила не має такого унікального мандату довіри, бо знаючи наш, і ви ще краще знаєте, миколаївський політикум, ви знаєте, що в більшості своїй це люди без ідей. Це люди можуть бути зеленими, червоними, блакитними, сіробуромаліновими, будь-якими. Тому, відповідно, оцей баланс різних політичних інтересів і баланс різних комерційних інтересів, бо це теж частина суттєва політики, в Україні змушує нас бути договороздатними і тільки тоді рухатись. Що ми бачимо? Формували коаліцію, в якій 100% є прореформаторські сили представлені. Ніякий опозиційний блок там, чи вже й не існуючі комуністи не заважають реформаторам робити реформи. Ми бачимо гальмування. Пивоварський пішов з уряду. Чому? Тому що багато його ідей не могли бути реалізовані, бо ті інструментарії, люди, які мають їх реалізувати, не можуть працювати за 4 тисячі гривень. Очевидна проблема? Очевидна проблема. Працювати в уряді за 4 тисячі гривень може бути або колишній мільйонер, а-ля Порошенка або подібні, у якої є заначка з минулого, або бізнеси, які навіть приносять прибуток сьогодні, або аферисти. Інших варіантів нема. Пивоварський каже, напевно, правду. Я його особисто не знаю, коли каже, я дружині, родині обіцяв, що рік, а потім мушу повернути, заробляти гроші. І каже, я не можу. Була ідея створити фонд з західних грошей, як це було зроблено в Грузії, фонд, з якого платяться вищі зарплати, конкурентноздатні. Бо якщо менеджер великої компанії транспортної, логістичної, прийде в уряд в Міністерство транспорту, він не піде працювати, може, на якийсь час, на ентузіазмі, на волонтерських засадах. Але цей процес не може бути безкінечним. І саме уряд, тобто саме Яценюк, блокував створення цього фонду. Бо це мала бути ініціатива уряду і гарантії уряду, що ми ці гроші будемо розподіляти. Як був в Грузії, Біндукідзе, тоді він віце-прем'єр з координації реформ, він отримав право різати, кромсати міністерств. Наприклад, там, я пам'ятаю, в книжці про реформи описується, Міністерство фінансів було скорочено в 2 чи 3 рази. Але було залишено бюджет міністерства, і міністр мав право преміювати гарних співробітників
Ну, із грязі в князі. Тобто вчора він був рядовим співробітником, але він толковий чоловік, який готовий працювати, йому давали, мотивували, ну, грішми, зокрема, і посадою, і людина, яка сканувала документи, могла стати заступником міністра. І він показує високий результат. Бо він отримав реальну зарплату, навіть вищу, ніж у комерційному секторі. Я колись в Грузії спілкувався з дівчиною, вона грузинка, яка вчилась в Одеському університеті. Я в неї лекцію, ну так вийшло, випадково вона підійшла, каже, в будинку юстиції, ви мене, звичайно, не пам'ятаєте, але я була в Одесі, у вас на лекції. Ну, ми там поговорили, я кажу, а як ви тут опинились? Причому це не в Тбілісі, це в райцентрі в Грузії. І каже, я взагалі звідси родом, але вчилась в Одесі. Я кажу, ви з Одеси повернулися в село, фактично, Гурджані, в Кахеті. Ви знаєте, у нас зараз держава – це дуже престижний роботодавець, і тут, працюючи в Міністерстві юстиції, ну, в будинку юстиції, я отримую зарплату вищу, ніж у банку в Одесі. От це приклад, коли людину з Одеси, з нашої комфортної, прекрасної Одеси, вирвали в село в Грузії працювати на державу. Бо держава розуміла, що якщо вона візьме туди на 4 тисячі умовні гривень людину, то вона на 4 тисячі не працює. А людина, яка вирішує справу «Укрзалізниці» на сотні мільйонів доларів, ну і так далі, вона не буде працювати чесно. Таких фанатів реально в країні нема, які готові роками працювати за 4 тисячі. А ті, що готові, вони або профнепридатні, або корупціонери. І от уряд фактично став на сторону от або другої, або третьої категорії. Тому гальмування оцих процесів, вимивання нормальних людей, бо з ним з Піварським пішло ще кілька людей, це ознака того, що уряд не розуміє важливості цієї проблеми. Популісти. Яценюк грається, каже, ми скоротили собі зарплати. Та не можна скорочувати в умовах, коли тиск корупції, тиск недореформованого суспільства на політиків, там, на людей, на чиновників, які приймають рішення, настільки сильний, то ти йому даєш таку зарплату, яка, ну, йому не залишає нічого. Або взяти, або звільнитись. От в цьому сенсі, звичайно, гальмом реформ чи змін є персоналії. В цьому сенсі, мені здається, Яценюк – це найбільше гальмо от в цій системі, які приймають рішення. Звичайно, між ним і нами там є ще тисячі людей, але, звичайно, риба гниє з голови Кабміну, я б так сказав. Ну, тепер, коли три перших особи держави фактично обійнялися, пожали, потисли друг другу руки і сказали, немає альтернативи Яценюку, все-таки залишиться? Ну, я свою точку зору висловлюю. Я думаю, що це помилка політична президента, бо він включився в таку так звану стаю товаришів. Тобто з Яценюком у них є суттєві розходження, скажімо, і це видно на багатьох фронтах. І демонстрація цієї фальшивої єдності, яка нікого, зрештою, не переконує, думка, ну от я тільки встиг, бо я вже був в дорозі, не в Києві, коли це сталося, думка там, моїх знайомих, людей, які, можливо, не такі впливові, там, як політики, але куратори, там, властітелі дум, да, які впливають на сотні тисяч людей у Фейсбуці, в різних інших середовищах, вона виразно негативна. Тобто змішування котлет і мух дає багато мух, а не багато котлет. Відповідно, в цьому сенсі це помилки, я думаю, президента, бо момент розв'язання ситуації з Генпрокуратурою, момент розв'язання ситуації з урядом вже, ну, перезрів. Звичайно, люди хочуть, щоб прокуратура ловила мишей. Якщо Шокін з цим не справляється, звичайно, має бути інша людина. У нас немає часу на довгі процедури. У нас немає часу, я не кажу про порушення закону, але просто якщо роками, ну, рік відбувається, нічого не міняється, і всі, хто дерибанили бюджет, хто зараз сидять на так званих схемах, обналічують гроші, там, митницю окупували і так далі, і так далі. Якщо їм комфортно, то значить треба щось робити. А президент каже, що це найкраще голова Генпрокуратури, і він не бачить підстав для його зняття. Звичайно, політична відповідальність на це лягає на президента. То він сам собі вкорочує віку, тримаючи Шокіна. Підтримавши Яценюка, навіть в такій специфічній ситуації, він вкоротив собі політичного віку. Тобто в цьому, мені здається, нема великого політичного далекоглядства. Він, мені здається, тільки програє в цій ситуації. Я так розумію, що єдине, що ми можемо сказати, підводячи підсумок, ну, подивимося, що буде далі. Так, ми знаходимося в складному, черговому, транзитному періоді, коли, як казав герой анекдоту, поки що не ясно. Добре. Ті, хто з вами спілкується через Фейсбук, знають, що ви останнім часом займалися досить цікавими телевізійними проєктами. Для іншої аудиторії, яка з вами спілкується не через Фейсбук, а, наприклад, для глядачів, для глядачів телекомпанії НІСТВ. Розповіть, будь ласка, докладніше про ці проєкти. Ну, останні проєкти телевізійні, які я знімав, крім циклових програм «Історична правда», які я у Львові
на каналі ZIK записую. Це фільм під назвою «Український голодомор і американська політика». Мені колись в голову ця ідея прийшла, що ми завжди, навіть коли говоримо про цю велику трагедію, ми говоримо поглядом звідси, з Києва, Миколаєва, Кіровограда там, чи інших міст, де цей, чи сіл, де цей голодомор відбувався. А в цей же час ця ж подія відбувається на очах усього світу. Це така була гіпотеза. Бо я знав з публікації, що американські газети про це писали, польські газети, італійські газети. Тут же в Україні були консульства Польщі, наприклад, в Харкові, італійське консульство. Я бачив, що Ватикан видав цей добірник документів, Ватикан і Голодомор. Відповідно, я подумав, що як Америка, як країна, яка була і тоді, і зараз однією з провідних країн світу, вона теж мала мати певну політику. І коли я почав заглиблюватись в документи, я зрозумів, що це реально трагедійна історія, бо під час Голодомору американський уряд, американський президент, які з 17-го року не визнавали більшовицьку революцію, потім створення СРСР, в 33-му визнають і підписують угоду про встановлення дипломатичних стосунків. Оце для мене стало моментом, як же так, вони ж декларують єдність там Вашингтонового закону, що люди не мають права гинути за шматок хліба і так далі. Виявляється, як всюди, велика політика, наступ гітлеризму, вони подумали, що вони можуть зупинити гітлеризм, створивши союз, там, хоч тимчасовий, з більшовицькою Росією. Зрештою, почали приїздити сюди спеціалісти, частина економіки, Урал і Донбас і так далі. Мало хто знає, що, наприклад, в Донбасі було селище Нью-Йорк, наприклад, до якихось років. Тобто, відповідно, американці брали певну участь в індустріалізації Радянського Союзу. Але водночас після війни Другої світової в Америку потрапили сотні тисяч східняків, українців із Миколаївщини, зокрема, і з інших регіонів, які пережили голод. І мені було цікаво, що вони розповідали в Америці, у вільній країні, у повоєнний час. І вилась тут теж трагедія, бо цей трагедія цього голоду, трагедія втрати близьких була такою сильною, що кілька десятиліть, от наші земляки колишні, які потрапили в вільний світ, де не було КГБ, де не було там Сталіна, вони мовчали. От навіть до 70-х років в українській діаспорній пресі майже нема публікацій про голод. Це от зараз здається навіть дивним, так? Чому дивним? Напевно, травма була настільки сильною, що люди не хотіли навіть психологічно до цього повертатися. І тільки 83-го року, коли була 50-та річниця трагедії, ряд українських організацій, перезапустили громаду і сказали, що це таки велика трагедія. І тоді по всьому світу почали проводити мітинги, реквіми. І вже з 83-го року ця тема не сходить з перших шпальт, в певні періоди, особливо восени, коли відзначаються сумні роковини. Тобто, відповідно, я намагався показати, чому Америка встановлювалася з дипломатичних стосунків, пояснювати, якою була поведінка різних там середовищ, якою була політика цих нових американських громадян українського походження. І ми записали близько, 25 людей, серед них 20 – це ті, хто пережили голод. Найстаршою була жінка Таня Гарбуз, вона родом з Запоріжжя, і 101 рік. Тобто від тих, кому умовно було під 90, які були маленькими дітьми, до тих, оця Таня Гарбуз, вона була вже студенткою в Запоріжжі. Тобто вона вже була дорослою людиною, яка пережила голод, не дитиною, яка пам'ятає те, як воно було. І от ми цей фільм показали, і я сподіваюся, буде нагода показати його і в Сполучених Штатах. Канал Ukraine Today запропонував перекласти його на англійську мову, щоб ознайомити більшу аудиторію. І, в принципі, я сподіваюся, що це дасть поштовх і для подальших телевізійних досліджень і різних історичних подій, не тільки таких трагічних, але й інших. Просто я зараз придумаю, чим займатися наступного року, і буду знімати кіно далі. Хто підтримує цю ініціативу? Це дуже цікава, до речі, ідея, тому що я сподіваюся, бо канал ZIK, це вже тепер всеукраїнський, але все-таки локально-регіональний канал, здебільшого Західної України. І у нього немає грошей на такі відрядження. Це група з трьох людей. Ми мали бути кілька тижнів в Сполучених Штатах, їздити від міста до міста, шукати цих свідків і так далі. І я написав в Фейсбуці, розраховуючи на те, що якась американська компанія чи, може, діаспорна організація захоче це підтримати. Не захотіли. Я вже так трохи засумував, тому що жалко, бо ідея прозора, зрозуміла і важлива. І тут один колега, теж телевізійник, з яким я колись працював на каналі 1+1, він зараз директор каналу НЛО, це розважальний, гумористичний фактично канал, каже, але є дні, коли ми не можемо бути веселими, бо той самий день траура. І Іван запропонував, каже, давайте ми
війдемо в долю і ми оплатимо виробництво цього фільму з правом показати в день пам'яті жертв Голодомору на нашому каналі. І в такий спосіб канал НЛО приєднався до ЗІКу, і ЗІК, і НЛО водночас показали фільми. Але, звичайно, це мала частина витрат. Частину витрат взяли на себе українці в Америці, різні і організації, і приватні особи. В деяких містах ми жили на квартирах у людей, тобто економивши гроші на готелях. Нас часто возили, тобто ми не використали там, не витратили всі гроші на транспорт, бо ясна річ, Америка країна не дешева, і переїзди між містами, і всередині міст таксі, ну, ми з технікою, зі світлом, з камерами акумуляторними, ну, одним словом, це були великі наші вантажі. Тому, дякуючи от такій підтримці людей, ми все відзняли в найкращому вигляді, побували в Чикаго, в Вашингтоні, Нью-Йорку, в штаті Нью-Джерсі, з'їздили в Кембридж, там, де Гарвардський університет українських студій. Тобто ми проїхали в великий шмат Америки і записали унікальні свідчення дуже багатьох людей. А десь він є у відкритому доступі? Так, так, після ефіру він розміщений на сайті каналу ЗІК і розміщений на Ютубі, тобто «Український Голодомор і американська політика». Будь ласка, я навіть дуже зацікавлений, щоб люди подивились, бо таких фільмів не вистачає і на місцевому українському матеріалі. Бо ми так ніби проговорили цю трагедію, але коли навіть в Америці питають цих людей, чи вони коли-небудь комусь розповідали про це, лише там одиниці з тих 20 сказали, так, от там в якихось роках я про це розповідаю. Тобто люди, які пережили, і мають там є деякі історії дуже страшні, дуже-дуже. Хоча я багато читав, ніби мав би готовим бути до, ну, що можуть розповісти ці старі люди. То багато людей в Україні теж відходять, не будучи почутими. І відповідальність журналістів, і тележурналістів, і газетників, і тих, хто працює в інтернеті, записати ці свідчення. Видати їх можна в ефір колись, зробити фільм, чи просто залити на YouTube немонтоване відео. Це вже інша історія. Але важливо, щоб це покоління не відійшло повністю непочутим. Ми його можемо ще трошечки піймати. Ну і відходять інші покоління. Другої світової війни, відходять дисиденти, майже всі вже відійшли, ну і так далі. Тобто історія України має фіксуватися. І така робота історичної правди і в телевізійному форматі, і в вигляді сайту. Це є максимальна фіксація важливих історичних подій, записування свідків, ну і упакування в тій формі, в якій люди можуть це побачити. Фільм, який ми зробили, він дуже динамічний, він сучасний. Тобто це не є такий тужливий фільм, як часто це роблять. Це сучасне відео, яке молода людина може подивитися на одному диханні. Вахтан Кіпіані, журналіст, редактор сайту «Історична правда», був сьогодні нашим гостем та відповідав на наші питання. Дякую, на краще, успіхів вам. Дякую за побачення.